В принципі, в нормальних розвинутих країнах більшість людей не знає прізвищ міністрів. Я думаю, що колись і ми доживемо в Україні, коли українці житимуть не тільки політикою, а більше своєю сім'єю, своїми питаннями. Бо сьогодні суспільство дуже політизоване, і тому всі цікавляться, як прізвища міністрів. Насправді, я думаю, що це просто відволікання уваги. Зараз ми бачимо соціологію, рейтинги влади падають. І персональний рейтинг Зеленського, і парламенту, і президентської партії, ця так звана «Слуга народу». Тому всі ці урядові перестановки, по великому рахунку, це хаотичне намагання відволікти увагу, врятувати ситуацію, зупинити падіння рейтингів, на мою думку. Рейтинги треба зупиняти падіння не кадровими перестановками, а зміною політики. Всі ці прізвища продовжують одну і ту саму політику. Політику президента Зеленського. 90% опитаних українців сказали, що політика президента Зеленського і нинішньої влади привела до того, що вони стали жити гірше. 44% людей вважають, що причина того, що вони стали жити гірше, це корупція суцільна у владі. І ще 33% українців вважають, що вони стали жити гірше, тому що влада некомпетентна. От і вся причина. І від того, що вони будуть міняти прізвища міністрів, люди від того жити краще не стануть. Згадайте перший уряд Гончарука. Потім той відправили у відставку через півроку без будь-якого звіту. Обрали новий уряд цього Шмигаля. Що, краще стало? Ні, не краще. Он ціни на цукор виросли в два рази порівняно з минулим роком. Минулому 15 гривень за кілограм, цьому році 30 за кілограм. Я вже не кажу за тарифи і за все інше. Тому зміна міністрів не вирішить головної проблеми в країні. А головна проблема – це сама влада. Некомпетентна, корумпована влада. Тому треба не міністрів міняти шило на мило, а треба владу міняти. Як мінімум, дострокові парламентські вибори. І для цього є маса підстав. Хоча б те, що у парламенті отримують у конвертах десятки тисяч доларів хабарів депутати від партії влади. Ось вам підстава для дострокових виборів. Самий корумпований парламент, де тратять на його утримання сотні мільйонів доларів. Я вже не кажу за рейтинг довіри, який 3%. Минулий парламент Зеленський розпустив, да хто й 8% мав, а цей вже 3 має. Теж причина для розпуску. Хоча зрозуміло, що в Конституції це не передбачено. А головне, коли 90% українців стали жити гірше при цій владі, то це означає, що треба негайно міняти ситуацію. І починати треба із зміни влади.